Налийте мед на буряк і ваш сон буде надзвичайно кайфовий. Насправді цей рецепт мені розказала моя бабка. Вона лікувала нас виключно народними методами. Попередньо потрібно почистити буряк. Протріть буряк на середній терці. Буряк дуже багатий на вітамін С та інші корисні поживні речовини. Візьміть ложечку і все гарно утрамбуйте по посудині. Тепер додай 2-3 чайні ложки меду. Потрібно зробити так, щоб мед рівномірно розділився по всій поверхні. Лише його настоятись хоча б на 6 годин. Комбінація цих двох речовин є надзвичайно сильним імуностимулятором. А створили ми з вами чудовий засіб проти кашлю. Особливо, якщо він у вас сильний і затяжний. Він допоможе навіть при самих сильних кашльових синдромах. Якщо ваші діти кашляють і ви вже не знаєте, що робити, обов'язково його спробуйте. Пам'ятаю, мене в дитинстві лікували тільки цим. Використовуйте, мої хороші.